не проводили екзит-полів, не виявили жодного порушення і підрахували голоси лише за 2,5 години. У селі Серники на Рівненщині, де майже всі виборці мають одне прізвище – Полюхович, і голосування, і підрахунок голосів минулося без плутанини, попри всі побоювання членів виборчих комісій. Виявилось, що полюховичі – виборці організовані. Свої прізвища на запрошеннях не сплутали і високу явку забезпечили, а на Махно бачила. 8 вечора. Дільниця для голосування зачиняється. У Серниках рахуватимуть голоси полюховичів. Їх на одне село понад 2,5 тисячі. Явка ставить 61% від загальної кількості у списках. Для Серників явка доволі висока. На минулі вибори проголосувало трохи більше 50%. Невикористані бюлетені псують. Будемо погашати, підрізуємо. Серники – село особливе. З 3 тисяч жителів 3/4 не лише мають одне й те саме прізвище. В десятки виборців ще й імена та по батькові співпадають. Аби не сплутати, хто є хто, на запрошеннях виборцям писали прізвиська. Боялися, виникне плутанина, але минулося. Жоден полюхович не порушував законодавство. Ми шляхта, ми культурні люди і законопослухняні. Члени виборчої комісії знімають пломбу із першої скриньки. Хто з кандидатів вирветься в лідери, в Серниках не прогнозують. Бажають лише одного. Щоб було добре, щоб краще було. Поки одні члени комісії розбирають бюлетені, інші на сцені розкладають роздруковані папірці з прізвищами кандидатів. Так простіше рахувати. Багато на посаду президента України бажаючих є. Ну, звісно, у нас навіть членів комісії спостерігачів менше, ніж кандидатів. Підрахували досить швидко. Оголошують нарешті, за кого більшість полюховичів. У нас лідерами є Зеленський Володимир, Юлія Тимошенко і на третьому місці Олег Валерійович Ляшко. Якою буде явка у другому турі, не прогнозують, але впевнені, не менше, ніж була нині. Анна Махно, Олександр Ковтунець, Рівненщина, Спецкор, 2+2.